Я думав проігнорувати її. Просто вдавав, що я сплю, і вона мене не розбудить. Тому я повільно заплющив очі, сподіваючись, що вона не бачила, як я їх відкрив, і мовчав. Стук-стук. Вона продовжувала. Вона не зупинилася. Я регулював дихання, а вона продовжувала. Стук-стук. Я не відповідаю на твій довбаний жарт, Елен. Зупини це. Стук-стук. Я ігнорував, але вона продовжувала. Вона ніколи раніше ні в чому не була так наполеглива. Я намагався не звертати на це уваги, але це діяло мені на нерви, і, чесно кажучи, мені було страшно. Чому Елен це робила? Чому щовечора, в один і той самий час з точністю до хвилини? Чому вона не давала мені спати, поки я їй не відповім? Стук-стук. Я підвівся раптовим рухом. Боже, Елен. Я був готовий до дискусії, але коли нарешті глянув на неї, у мене наче вичерпалися сили. Вона не посміхалася. Вона не кліпала. Просто дивився прямо на мене, зациклений, як тварина. І її рот рухався, повільно, і вона не зупинялася. Стук, стук. Я не знав, як відреагувати, чи який у мене був вираз, коли я її побачив, але моє серце забилося. Це було жахливо, ніби її погляд завмер на місці. Погляд на 1000 ярдів. Стук-стук. «Хто там?» – запитав я, відчуваючи, ніби це був єдиний вихід із того кошмару. «Не я, так що не відкривай двері», – сказала вона слабко. Елен повільно закрила очі і лягла. Я продовжував дивитися на неї, поки вона поринала в те, що здавалося глибоким сном. Я встав і пішов. Я зійшов униз і сів на диван у вітальні, дивлячись на нічне небо на дворі і поглинаючи тишу околиць. Моє серце билося швидко і не сповільнювалося. Мені було надто страшно спати в одній кімнаті зі своєю дівчиною, і все через довбаний жарт тук-тук. Але це було неприродно. Я думав подзвонити комусь. Я думав, що все це якась проблема, пов'язана зі сном, наприклад, якийсь тип лунатизму. Але це не мало сенсу. Я почувався таким втомленим. І вирішила, що рано вранці я зателефоную своєму старому другові, який є психологом, і дізнаюся думку професіонала. Щось було не так з Елен. Я залишився на дивані, коли світало, і коли Елен прокинулася, вона знову поводилася нормально. Навіть запитав мене, чому я не в ліжку. Я не відповів. Насправді я з нею не розмовляв і просто пішов на роботу. Здавалося, вона дуже засмучена, але я нічого з цим не зробив. Як тільки я прийшов на роботу, я подзвонив своєму другові, розповів йому все, що відбувається в таких подробицях, як я описую. Він не здавався таким стурбованим, як я гадав, але ми домовилися призначити зустріч на наступний тиждень. Тепер мені просто потрібно було переконати Елен піти зі мною. Я отримав від неї багато SMS-повідомлень. Вона виглядала дуже стурбованою, сумною і навіть розгубленою. Вона багато вибачалася, і це трохи розбило мені серце. Мені стало погано. Я не повинен був, але я відповів їй і змусив її пообіцяти, що це більше не повториться. Я також сказав їй про зустріч, і вона, здавалося, неохоче погодилася піти зі мною. Тож ми помирилися. Зрештою, це була Елен. Дівчинка, яку я знав із 6 років. Жінка, яку я любив і яка піклувалася про мене роками. І якби ця дивна поведінка мене не лякала, вона не робила нічого особливо страшного чи навіть небезпечного. Тож на короткий час я переконав себе, що дам їй ще один шанс. Коли я повернувся додому з роботи, ми залишилися разом. Вона навіть приготувала мою улюблену страву. Елен поводилася такою ніжною та турботливою, як я завжди пам'ятав, і я спав з нею в нашій спальні, хоча я все ще трохи неохоче. Стук. Я не могла в це повірити. Вона пообіцяла мені, що не буде. Стук. Я подивилася на годинник. 3 години 27 хвилин ранку. Завжди. Стук. Я лежав на животі і не міг бачити її обличчя. Фактично, я навіть не подивилася на неї. У той момент мені було більше сумно, ніж налякано. Сумно, що вона порушила своє слово «стук». «Хто там?» – відповів я, вирішивши просто повернутися спати. «Не я, тож не відкривай двері». Я мовчав і заплющив очі. Я просто сподівався, що впораюся з цим до зустрічі наступного тижня. На мій подив, я справді зміг заснути. Мабуть тому, що я не міг відпочити з минулого вечора. Наступного ранку я знову нічого не сказав Елен, лише дуже обмежені відповіді. Я очікував, що вона вчинить так само, як і вчора, намагаючись вибачитися, але вона цього не зробила. Здебільшого вона нічого не говорила, майже ніби прийняла це. Вона також виглядала втомленою або принаймні трохи слабкою. Я пішов на роботу, але не міг перестати думати про неї. Повідомлень теж не отримував. Як тільки я повернувся, ми вечеряли найтихіше в моєму житті. І вона майже нічого не їла. Я вирішив віддати їй спальню та спати на дивані.
Я не був певен, чи це її зупинить, але сподівався, що вона не піде вниз, щоб знову розповісти мені той самий жарт про стук-стук. Я накрився ковдрою, скинув це неприємне відчуття і спробував заснути. Я спав глибоко, безсновидінь. Здавалося, я загубився в темряві. Потім я почув дихання. Розплющив очі і побачив Елен, яка стояла наді мною і дивилася на мене великими, нерухомими очима і розширеними зіницями, які, здавалося, не належали такому абсолютно нейтральному виразу. Дивлячись, як я сплю, я мало не скрикнув від жаху. Вискочила з дивана, і її очі простежили за мною, поки я спотикався крізь темну кімнату, створюючи відстань між нами. На мить я зміг глянути на годинник над столом. 3 години 27 хвилин ночі. «Елен, що ти робиш?» У розпачі запитав я, але вона не рухалася. Насправді вона нічого не сказала. Просто дивилася на мене, ніби я була зроблена зі скла, і вона могла бачити прямо крізь мене. Потім я почув стукіт у вхідні двері. Інстинктивно я глянув у той бік. Послідував ще один стукіт. І ще один. Хтось мало не стукає в двері, я озирнувся на Елен, а вона все ще дивилася на мене. Повільно я підійшов ближче до дверей, а вона не рухалася. Стук продовжувався. «Хто там?» Закричала, як воно зупинилося. І тоді я почув голос. «Джон. Джоне, ти мене чуєш? Відкрийте двері, будь ласка. Джоне, будь ласка, відчини двері». Я завмер на місці. Голос продовжував кликати мене. Але я не могла в це повірити. Це був голос Елен, що лунав з іншого боку дверей. Але цього не могло бути. «Прошу тебе, Джоне. Відкрийте двері, це серйозно. Вона не я, клянусь. Вона не я». Я повільно повернув голову, щоб подивитися на Елен, яка стояла перед диваном. Вона дивилася на мене такими ж незворушними очима і жахливою широкою усмішкою на її обличчі. Стук продовжувався. «Джон, відчини двері. Будь ласка, ви повинні довіряти мені». Я мовчав, не знаючи, що робити. І я не пам'ятаю, що було після цього. Я щойно прокинувся у своїй спальні. Цифровий годинник показує, що зараз 4 години 21 хвилина. Елен немає поруч зі мною, я абсолютно один. Я тремчу, нестримно, і я не знаю, що відбувається. Я не пам'ятаю, що сталося після того, як я побачив її жахливо похмуру. Я не знаю, чи відкрив я двері. Я не знаю, чи відкрив я двері. Я намагався знайти свій телефон, чи можу я подзвонити в поліцію або принаймні до когось із знайомих. Але я залишив його внизу. Все, що в мене є, це ноутбук Елен, і саме там я зараз пишу це, щоб отримати пораду. Тому що я не можу спуститися вниз. У коридорі темно, дуже темно, ніби тіні схилилися в кімнату. І я чую слабкий дряпаючий звук знизу. Що я повинен зробити?